Леся Сайковська – майстриня обласного народного творчого об'єднання «Прибужжя», учасниця обласних фестивалів, оглядів, виставок та свят народної творчості, завідуюча організаційно-масовим відділом та керівниця дитячого гуртка декоративно-ушиткового мистецтва міської станції юних техніків. Доброго вам ранку. Доброго. Сьогодні будемо вчитися малювати калину. Так. Для мене, наприклад, це зображення досить таке складне. Скільки потрібно часу для того, щоб його виконати? Це невеликі затрати часу і за півгодинки, за хвилин 20 ми з вами справимось. Тобто ми з вами в основному розпочнемо, покажемо, як робити, а потім уже глядачі будуть самі робити. Тому що я так дивлюсь, це одно в нас три грони таких калини. В принципі, вони не складні в виготовленні, тому що кожна ягідка виконується пальчиком. І це не дуже складно, не хвилюйтеся. Ну, давайте тоді будемо починати для того, щоб все ж таки хоч щось красиве встигнути зробити. Так, в нас є така екосумка. Зараз це дуже таке... В тренді. Да, це в тренді, коли люди відмовляються від пакетів і використовують саме екосумки для того, щоб носити продукти та інші якісь речі. Вона з такої простої тканини, і ми будемо працювати сьогодні акриловими фарбами по цій екосумці. Зараз в сумку ми вклали такий аркуш паперу, щоб наша фарба не проступала на другу сторону цієї сумки. І зараз олівцем, згідно з нашого ескізу, ми намічуємо форми нашої калинки, ось три гронки, так? І саме в цих таких еліпсах ми будемо працювати, виконуючи саме гронки калинки. Зверніть увагу, що ягідки у нас в два рядочки, і давайте я вам покажу одну, а іншу ви спробуєте також самі. В нас є фарба вже на палітрі. Ми декілька крапель водички додаємо, щоб фарба була такою не дуже густою. І зараз саме пальчиком от, обмочуємо пальчик. А взагалі таку сумку можна прати? Так, акрилова фарба, вона після висихання ніяк не відпирається водою. Це фарба становиться такою, як плівкою, яку дуже складно відчистити. Тому прати можна. Але без особливого зусилля, тому що можна так добре потерти. Ручками так. Що жодна фарба не витримає. Олена, зверніть увагу, що оці два рядочки ми ставимо пальчиком. Да? Якщо погано, відтиснулося ми ще раз. І в центральній частині гронки у нас великі ягідки, а до краю, краєчку, вони все менше. Тоді така гарна форма у нас отримується від великих таких точечок до маленьких. Так, ваша черга. Давай, спробуй. Ви можете поки далі пояснювати, я буду робити свою гроночку. Так, дуже... З нігтями, до речі, дуже... я вже перечуваю, що мені буде не так вже просто. Якщо ви починаєте з краєчку, то з маленької ягідки починаєте, а більш до центру намагайтеся. Бажано все ж таки тим таким дилетантам, як я, починати все ж таки саме, дивіться, я вам зараз понамальовую тут, нічого, щось таке страшне, потім доведеться домальовувати. Я ще знала, я в нігті цей. Так, в кожній гронці в нас є такий центр, з якого виходять оці такі травинки, на яких тримаються ягідки. Якщо раптом десь фарба потрапляє за контур, скажімо так, можна її якось прибрати? Чи це ні, вже? Тільки чимось замаскувати іншою якимось елементом розпису, тому що вже прибрати ми не зможемо. Я знаю, що вам доведеться багато замаскувати, багато домальовувати. Нічого страшного. Так. Зате у вас буде сумка з моїми відбитками. Так, гарно. Допомагайте, тому що зараз, я вже... Зараз ми це виправимо, все буде добре.
Так, саме ось народних розписах. У вас так гарно виходить, у мене щось воно якось. Так, саме в народних розписах використовуються от, тички, да, от, для таких ось елементів, які можна натикати палець, різні палички. Ну, сучасна промисловість дає нам можливість використовувати маленькі ватні палички для таких маленьких точечок. Якщо нам потрібно... Коли вже взагалі кістки дуже великі, то точно потрібно використовувати вже ватні палички. Тому гарно отримується у діток. У них ще нема довгих нігтів, і тому у нас гарні такі кругленькі ягідки. Або робити, наприклад, з майстром, так, щоб він одразу її виправив трішечки. Так, можливо. Ну, калина – це вже таке банальне вислів, банальний, але він є. Все ж таки символом України, він використовується і в вишивці, і в розписі, і в кераміці, і в різних видах народної творчості, тому що символ калини – це і дерево роду, це і матір, і калина – дівчина така, і асоціативна така асоціація, так? В піснях народних також використовується цей символ. Тому саме цього дня калина – це дуже такий елемент, оберіг, так, який ми можемо намалювати на кожному сучасному якомусь виробі. Так? І це буде актуально. Так, зараз, коли в нас вже є ягідки, ми додаємо листочки, а потім виконуємо дрібні елементи, щоб завершити нашу таку композицію. Ну, листочки, як ви бачите на ескізі, да, ми листочки розміщимо між калинками нашими. Ух ти, краса. І чергуємо фарбу, так? Так. Фарба... Пензлик насичений одним кольором, а ось кінчик я примакую в інший. І тому отримується така гарна така розтягування кольору. Так. Ну, пензлі можна, найкращі пензлі це каванок, білочка. Можна зробити. А звичайні можна використовувати? Звичайні можна поні, але це для таких мазочків не дуже тоненьких, а ось для таких підійде. Ну, коли не треба таку тонесеньку лінію провести, то ось ці пензлі, які продаються в канцелярських магазинах для дитячої творчості, якщо діти хочуть там. Чи можна це зображення, отак само за допомогою пальців, робити, наприклад, малювати, розмальовувати листівки, там, наприклад, прикрашати? На любих поверхнях твердих. І, мабуть, бажано все ж таки розпочати саме з таких. Навчатися треба на папері зазвичай. Можна навчатися акрилом. Це... Так ось чому в мене вони так гарно вийшли, як у вас. Навчатися можна починати з гуаші. Тобто акрил – це така специфічна фарба. Вона швидко сохне, тому для навчальних вправ вона не дуже підходить. Але для ось виробів щось таке прикрасити, комусь подарувати по тканині, по картону, по твердим поверхням. Він дуже гарний, такий тримається гарно, не витирається. Можна ще скрити лаком акриловим. Тобто там зараз можливості сучасні саме дозволяють розписувати. Ну, а якщо, всяку сумку лаком же ж не скриєш? Ні. Це лише якщо щось декоративне. Акрилової фарби буде достатньо для тканини. Я кажу про тверді поверхні. Так? Ну, наприклад, якийсь
щоденник, записник, так, наприклад. Записник, так. Або якийсь там вдома декор якийсь. Декор, да, чехол там якийсь, чи для окулярів. Ну, тобто, що завгодно. Але можливо ще вскрити поверхню лаком. Ну, для просто для зручності. Більш зручно. Ви змішуєте кольори? Так. Ну, треба. То можна, я так розумію, нашим глядачам трішки поекспериментувати. Можна так, і більше і синій, і зелений, і жовтий. Ну, як ви знаєте, якщо змішати, наприклад, синій-жовтий, у нас отримається зелений колір. Тобто різні відтінки також можна намішувати. Взагалі, наскільки я помітила, петриківський розпис дуже полюбляє, коли змішують різні кольори. Так, він дуже живописний. Це є. Бачите, друзі, поки будете малювати, я покажу ваші зображення. Так. Ну, можна і таке намалювати. Діти також можуть це малювати? Можуть. Ну, ті, які тільки починають, вони можуть невеличкі композиції. Ті, які вже, ну, позаймалися декілька років, так, чому ні. Але треба теж докласти до цього зусилля, терпіння і... Ну, не дається все так зразу, в один момент. Треба попрацювати. А хотілося б, звичайно, щоб все зразу. Ну, мені, наприклад, дуже хотілося б. Можливо, талановитих у дітей, дивишся, яких є здібності. Зі сторони, от я, наприклад, дивлюсь, мені здається, це дуже, ну, не так уже і складно. Але насправді, коли я сама спробувала намалювати, я розумію, що тут потрібна, по-перше, і підготовка, по-друге, і тренування якесь навіть. Ну, на тканині, наприклад, ну, тяжкувато малювати. Є такий, ну, щоб собі полегшити завдання, можна тканину натягнути на пяльця або на рамочку, щоб натяжка така була. І тоді легше буде виконувати мазочки. Ну, так як ми просто поклали сумку, розписуємо, то ну, це треба іноді декілька разів пройтись по одному і тому ж мазочку, тому що тканина, вона має не гладеньку структуру, а більш таку фактурну і не дуже рівно, можливо, там фарба лягає. Друзі, змінили трішки місце дислокації нашої. Ми вже перемістилися до нашої ранкової студії, вже безпосередньо на наші зручні дивани. У нас є наша екосумка, вона вже, в принципі, готова. Але ще хочу зазначити, що ці квіточки малесенькі, які ви бачите, вони більше прикрашають і замальовують те, що зайве капнуло десь там щось, так? За допомогою чого робили квіточки? За допомогою ватних паличок. Це дуже зручний інструмент і діти дуже полюбляють працювати цим інструментом. І можна прикрити всі недоліки, які можуть статися під час роботи. Петриківським розписом саме от намалювати калину можна розписувати навіть, ну, будь-що, навіть листівки, чому б ні. І заодно привітати з Днем Прапора та, власне, з Днем Незалежності України. Ще я вас вітаю. Дякую, Олена.